Своїх учнів 11-та школа з 1-го класу виховує в патріотичному напрямку. Знати своїх героїв та історію свого міста. Саме таку мету поставили перед собою вчителі. І тому організували 13 років тому історичний гурток «Пошук», в якому організовують зустрічі з партизанами-підпільниками. З цих історій вони намагаються максимально зібрати інформацію та відновити події тих років, аби подвиги героїв не були забуті. В день свята учні тепло зустрічають переможців Великої Вітчизняної. Проте і в будні дні вони їх частують чимось смачненьким. Мы хотели показать старые довоенные скамейки, которые, возможно, партизаны могли с собой забрать. И, конечно же, хотелось воспроизвести дух природы, которая помогала устоять нашим партизанам. А поэтому разожгли костер. А поэтому, конечно же, и большой казан, в котором варится кулеш. И каждый из нас испытывает к ним огромное уважение и благодарность за победу и чистое небо над нами. Такі зустрічі не минули даремно. Саме учасники гуртку «Пошук» знайшли інформацію про випускницю своєї школи 1939 року Валентину Сидоренко. Виявилося, що вона була медичною сестрою в партизанському загоні. По-своєму, 11-та школа відзначає і День визволення Слов'янська, організовуючи похід по місцям бойової слави в нашому регіоні. Учні долають шлях від школи до Святогірська, роблячи привали на місцях, де проходили бої. В такий похід учні 11-ї школи ходять вже близько 30 років. Тому часто чують історії з подорожі від своїх батьків. Мы все время слышали от выпускников, от родителей, от учителей, насколько там интересно. И, наконец-то, вот 2 года мы уже ходим в поход, и нам показывают эти места. Это очень интересно, когда ты знаешь историю того, как проходили действия на этих местах. Партизани-підпільники зі сльозами на очах говорять слова подяки учням і готові ще розповісти не одну історію про те, як важко діставалась їм перемога. Надо было ехать и уничтожать. Вот мы, что было в деревне, собрали, в том числе я, еще там 15-летние, да, и поехали туда. Окружили, ну, часовой заметил тогда, успел сделать выстрел. А они находились все в ферме, ферма и окон стреляли. И вот мы окружили меня там ранили тяжело в левую ногу, да.